взяли двох російських пленних. Нас 3 300-х. Ну ми не свині, ми їм допомагаємо. Ми теж люди. Bu gün səhər Ukrayna əskərləri döyüş meydanında yaralanan işğalçı rus əskərlərini yaxınlıqdakı xəstəxanaya çatdırıblar. İşğalçılardan fərqli olaraq Ukrayna silahlı qüvvələri bütün müharibə qanunlarına əməl edir və müharibə cinayəti törətmirlər. Лишайся тут на охороні. Тут на охороні, малий, на охороні. Отруй, оружия нема нічого. Нема, провір, малий, по оружию. Порядок роботи циліндрів. Блять, так там. От так наші їм і допомагають постійно. Давайте хтось зброю, Андрюха. Дай зброю. З кармана забери. Що там у нього з кармана? Кажи, в мене залізна ножка, кажи. Сейчас у нас там будет. Сейчас у нас там будет.